Мене звати Ігор, і сьогодні ми поговоримо про історичне з євангелійних текстів. Певно, варто почати з самого початку, тобто десь в 4-6 році до нашої ери народився Ісус з Назарету. В дорослому віці він почав проповідувати, в нього з'явилося коло учнів. Говорив він зазвичай із сільською аудиторією на своїй рідній мові, на арамейській. І, як нам відомо, в той період нічого з його вчення не було записано. Приблизно в 30-32 році нашої ери римська влада страчує Ісуса. Проте після нього залишаються учні, і вони продовжують поширити його знання. Змінюється саме проповідування, сама християнська аудиторія. Вона все більше християнських общин виникає в містах. Це сучасна Мала Азія, Греція та Сирія. І оскільки на той момент міста були елінізованими, відповідно, і християнська проповідь, вчення пристосовувалось до еліністичної міської культури. Наприклад, були проведені переклади більше на грецьку мову, так званий діалект Кон'я. І відбувалися перші записи. Зокрема, саме в цей період були створені перші новозавітні тексти, послання Павла. Приблизно в 60-х роках починають створюватись перші Євангелія. Євангелія – це тексти, які розповідають про народження, життя, проповідь, вчення Ісуса з Назарету. І, відповідно, зосереджені були ці тексти на тому, щоб проповідувати християнство. Відповідно, автори-євангелісти вибирали ті усні традиції, ті тексти, які вони вважали як найкраще підходять для цієї мети. Абсолютно всі тексти анонімні. Ми не знаємо жодного автора, жодного з Євангелій. Більшість з них написані на грецькій мові, але зустрічаються на арамейській, копській та сирійській. Також жоден оригінал не зберігся. Самими старими Євангеліями вважаються ті, які ми називаємо канонічними. Це від Марка, Матвія, Луки та Іоанна. Саме старий – це від Марка, саме свіжим вважається від Іоанна. Від середини 60-х до приблизно 1-го століття. В принципі, авторство всіх цих текстів невідомо, але на початку 2-го століття церква присвоїла їм або авторство апостолів, або їх учнів. Це називається церковною атрибуцією. Зі всіх цих представлень найбільш ймовірною, по думці істориків, є авторство Луки. Проте 100% гарантії, що це саме автор, ніхто дати не може. Всередині канонічних Євангелій виділяють групу так званих синоптичних. Це від Марка, Матвія та від Луки. Тексти настільки між собою взаємопов'язані, що довгий час точилась дискусія, хто в кого запозичав або хто використовував інші твори для своїх. Це породило так звану синоптичну проблему. Для найбільш популярної теорії, яку я її пояснюю, є теорія двох джерел. Згідно неї, Матвій та Лука були незалежними авторами, і кожен з них використовував два великих джерела. Це Євангелія від Марка і так зване джерело Q. Джерело Q, у нас немає, в принципі, жодних фізичних доказів його існування, але, судячи по співпадінню в текстах, в Євангелії від Матвія від Луки це був своєрідний список висловів Ісуса з Назарету. Крім канонічних, існують так звані апокрифи – євангелійні тексти, які не війшли до церковного канону. Найбільшою групою з них є так звані гностичні євангелія. Гностицизм – це релігійна течія початку 1-го століття нашої ери. Її послідовники вірили, що наш матеріальний світ – це своєрідна в'язниця для більш таких душ, які є представниками більш високого світу. Але якщо ці душі пізнають якесь знання, так званий гнозис, то відповідно вони можуть звільнитися від цих оков і піти в вищі світи. Гностицизм справив досить великий вплив на християнство. Багато християнських общин вважали, що Ісус і є цим гнозисом, цим знанням. І ортодоксальна церква досить багато з ними боролась. Відповідно, ці гностичні общини створювали власні евангелічні тексти, зокрема, 6 представлених на слайді. Це Євангелія від Іуди, від Марії, Євангелія істини, Спасителя, Євангелія, секретна Євангелія від Марка та Євангелія від Філіпа. Найбільш відомими
для вас, певно, є Євангелія від Іуди і від Марії, і його, наприклад, згадували в Коті да Вінчі. Їхня структура досить схожа, тобто Ісус розказує своїм учням знання, більшість з них не розуміють до кінця, і лише один обраний учень постигає всю істину мудрість. Це Іуда та Марія, відповідно. Іншою великою групою є так звані юдеї-християнські Євангелія. Частина християн поважали Ісуса, вважали Його великим пророком, але не вважали, що Він – Бог. Вони дотримувалися набагато більше юдейських традицій і, відповідно, використовували власні тексти. Зокрема, так звані юдеї-християнські Євангелія. Це від євреїв, Євангелія від Назареїв та Євангелія від Тибіонітів. Оскільки жодної копії не збереглось, про ці тексти ми знаємо тільки з коментарів ортодоксальних ієрархів, є думка навіть, що всі ці три тексти є уривками однієї роботи. Іншою великою групою є так звані Євангелія дитинства, де автори описують дитинство Ісуса до початку Його служіння. Це протоєвангелія Якова, Євангелія дитинства від Матвія, Євангелія дитинства від Філіпа, книга Столяра Йосипа і Сирійське Євангелія. Вони були написані досить пізньо, десь приблизно в другій половині другого століття, і вже тоді ортодоксальна церква досить скептично до них ставилася. Ну і є група інших апокрифічних Євангелій, яку не відносять до жодної з передніх груп. Це Євангелія від Петра, від Маркіона, Варнави, Нікодими і від Фоми. Як бачимо, на кінець другого століття було створено декілька десятків євангелічних текстів. Відповідно, церковні ієрархи, різні общини почали думати, які тексти вважати більш значущими, які меншими. Перша спроба сформувати своєрідний канон була на початку першого століття. Зроблено так званим Маркіоном. Він створив власний канон, який складався з одного Євангелія. Це його цензурована версія Євангелія від Луки і 10 послань апостола Павла. Євангелія від Луки він настільки змінив, що цей текст почали називати навіть окремим Євангелієм від Маркіона. Звісно, більшість ортодоксальних ієрархів засудили цей канон. І це наштовхнуло їх створити власний список, власний перелік творів, які вони рекомендували для християнської общини. Найстарішим спогадом є так званий канон Мораторі. Мораторі був італійським монахом 18 століття, і в одному з архівів він знайшов древню, ще більш древнішу копію списку новозавітних творів, які рекомендували для читання в християнських общинах. Там згадувалось 4 Євангелія. Перші два, на жаль, були втрачені. Не весь документ зберігся, але два інших – це були Євангелія від Луки та Іоанна. Більшість ще не вважає, що перші два – це наші канонічні Євангелія від Марка та від Матвія. Як ми бачимо, з другого століття вже сформувалось важливе значення цих 4 канонічних Євангелій для церкви. На жаль, з того моменту ці тексти зазнавали змін. Зокрема, по-перше, з чисто технічних причин, оскільки до винайдення друкового верстату всі ці тексти переписували зручно. Оскільки ми всі люди, то відповідно відбувались різні помилки при переписуванні. Частина писарів, наприклад, навпаки, пробували виправляти старі помилки. Як на цьому сайті, де автор переписував новий заповіт, виправив, як йому здавалось, помилку його свого попередника і залишив коментар між стовпцями, який перекладається приблизно як «Негідники, виходій, перестань правити священні тексти». Таких правок було досить багато, і, на жаль, не всі вони були випадковими. Деякі моменти правилися досить свідомо. Гадаю, всі ви знаєте криватий вислів «Хто сам без гріха, нехай перший кине в мене камінь». Це з Євангелія від Іоанна. На жаль, вважають, що цей уривок, де Ісус захищав блудницю, був доданий пізніше, і його немає в оригінальному варіанті Євангелія. Як ми можемо визначити, які уривки були в оригінальному тексті, які є більш пізнішими вставками? Історики спробували створити так звані критерії історичності. Найбільш популярними є три – це контекстуальна правдоподібність, множинність свідчень та критерій по несхожості. Контекстуальна правдоподібність.
Якщо факт, викладений в тексті, не протирічить контексту, тобто ми знаємо, що в цей період на цій території відбувалися схожі події або діяли такі ж традиції, швидше за все цей факт є правдивим. Множинність свідчень. Чим більше незалежних джерел говорить про одну і ту саму подію, тим більшою ймовірною вона є. І критерій по несхожності. Це дещо суперечний критерій. Його використовують зазвичай, щоб підтвердити якийсь факт. Згідно нього, якщо якась інформація була невигідна ортодоксальній церкві перших століть, але її внесли в Біблію, то швидше за все це є правдою. Як приклад, можна навести факт розіп'яття Ісуса. Як ми знаємо, на той час римляни досить часто практикували таку страту. Про цей факт говорять багато різних незалежних джерел. Це як чотири Євангелії, інші тексти з Нового Заповіту і навіть нехристиянські автори. І по критерії по несхожості, скажімо так, цей факт дуже завадив проповідувати серед євреїв, оскільки більшість євреїв вважали, що Месія не може загинути як звичайний звичайниць на хресті. Ну, підбиваючи підсумки, є декілька десятків Євангелії, які були написані в проміжку від 60-х до 200-х років. Жодне з авторств невідоме. Канонічні Євангелії є найбільш древніми з цього списку, і їхню важливість визнавали вже в другому столітті. Але, на жаль, з того часу вони зазнали цілеспрямованих і випадкових змін. Дякую за увагу!